Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Spał nas Panie, nasz Boże, i wyзвали нас от язычников, как мы прославляли Твое имя и гонорились Твоею славою. Перепросим за все наши грехи, как мы могли с чистым сердцем скласть эту наисвятейшую охрану. Spowiadаюся Богу Всемогутному. I mam braty i siostry, kto zgrzeszył nie wierni, drukaju słowom, uczynkom i zaniedbaniem. Moja wina, moja wielmi wielka wina. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Богу Всемогутный, отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пане, смилуйся, Пане, смилуйся, Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся, Христе, смилуйся, Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся, Пане, смилуйся, Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Возвышение Бога, Бога Христу покойница доброй воли, хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, великой хвалы Твоей, Пане Боже, благодатный небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный Иисус Христе, Иисус Христе, Иисус Христе. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Panie Boże, poranku Boży, zwyciężca, jaki grzeszność piekła i śmiechu, zmiłuj się nad nami, jaki grzeszność
Пане наш Боже, учини, как мы всею душою Тебе прославляли и любили всех людей с щирым сердцем. Раз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владали в едности Духа Святого, Бог празднуй все веки вечные. Читання книги пророка Сафії. Шукайте Пана, усі покорні землі, які виконуються Його постанови. Шукайте справедливості, шукайте покори. Може, вам удасться сховатися у день гніву Пана. Я покину сярод себе народ покорний і бідний, і яны будуть шукати притулку у імені Пана. Оцелелые з Ізраїля не будуть чинить беззаконня, не будуть говорить неправду, і не знойдеться у їх вуснах язик подманливий, бо яны будуть пасвіться і відпочивати, і ніхто не сполохає їх. Гэта Слово Божие. Счастливы убогие духа, их есть благодарство небесное. Счастливые убогие духа, их есть благодарство небесное. Бог навеки заховает верность, справедливо судить покрывдженных, хлеб дає покорным, Пан вызволяє ясных. Счастливые убогие духа, их есть царство небесное. Пан открыває очі слепим, Пан узнімає принижених, Пан любить справедливих, Пан обороняє чужеземця. Счастливые убогие духа, их есть царство небесное. Пан святую науку отрывает, ваш шлях грешный скривляет. Пан благодарность навеки, Твой рог силённый с покорением говорит. Счастливые убогие духа, их есть благодарство небесное. Другое читание. Читание первого послания святого апостола Павла до Коринтян. Поглядите, браты, покликання ваше, не шмат сярод мудрых поводит тем, не шмат моцных, не шмат высокородных. Але Бог выбрал неразумное свету, каб осоромить мудрых, и слабое свету выбрал Бог, каб осоромить моцных, и безродное свету, и погарджаное, и тое, чего нема, выбрал Бог, каб знищить истинное, каб ніякое тело не выхвалялося перед Богом. Праз Яго і ви існуєте у Христі Єсусі, який став для нас мудростью от Бога, і справедливостью, і просвідченням, і откуплением. Как було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться у Пана. Это Слово Божие. Дякую Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Богословля Матея. У той час, убачивши натовп, Єзус поднявся на гору, а коли сел, подошли до его вучні ягония, и, открывши устны своей, он вучил их, кажучи: «Счастливые убогие духом, бо их есть владарство небесное. Счастливые засмученные, бо яны сутешенные будут. Счастливые лагодные, бо яны землю отрымают у спадщину. Счастливые голодные и прагнучие справедливости, бо яны насыченные будут. Счастливые милосердные, бо яны милосердно спознают. Счастливые чистые сердцем, бо яны Бога убачат. Счастливые миротворцы, бо яны сынами Божьими названные будут. Счастливые, кого переследуют за справедливости, бо их есть владарство небесное. Счастливые вы, коли будут вас зневажать и переследовать, и усяляк злословить несправедливо за меня. Радуйтесь и веселитесь, бо великая вознагорода ваша в небесах. Это слово Пана. Братья и сестры, сегодня хочу похвалиться в первом читании. Я опираючись на им, на пророку Сафонии, варто сказать на початок и зарисовать зарис, где и коли живе пророк Сафоний. Живе у часах, где народжается уже там в детстве своим, есть пророк Еремій. И он так само, его сердце уже Бог кшталтує, формує, как был справдым добрым пророком. Пророк Сафоний является таким переходным пророком. Великая книга, не великая, маленькая книга пророка Сафония у Старом Завете, там, где нас находится. Пророк Сафония живе за круля Йозияша. Круль Йозияш так само боится Пана Бога. И в этот момент, когда он боится Пана Бога, он, отчувая голос пророка, и хотел бы очистить народ Израиля, народ Юды, які такі великі, а роздих вже таких богов, які там набралися, роздих забобонов, роздих речей, і постановляє це вчинити. Але ніхто не слухається. І тут є пророк Сафоній, який іде і закликає ці слова, які ми чуємо сьогодні. І сьогодні ви почули. Шукайте Пана усі покорні землі, які виконуєте його на постанову. І ще раз кажуть, шукайте справедливості. Шукайте покору. 3 рази у сьогоднішнім першому читанні, у першому зданні гучать слова, і це слово написано незвичайне, з великої літери «шукать». Що означає «шукать»? Це не тільки що знайти якусь річ, яка страчена. У святим Євангелії Ісус Христос, ходячи праз життя, закликовує до этого і неоднократно мучить нас. Подаючи приклад, наприклад, женщина, яка згубила 1 драхму, яка варта була там 1 монету, 2 копейки, можна сказати, які нічого не варте, і завятає, убирає увесь дом, і шукає, що їй керує, чи знайти ці 2 монети? Ні, не 2 лепки знайти. Їй керує те, що шукати – це прагнення серця, прага серця. А як, наприклад, цей багатий чоловік, який має 100 овець, і одна згубилася, оставляє 99 как вести. Чому? Бо десь прага серця говорить шукати правди, шукати Бога. Благословенний ксьондз Бравіслав Маркевич, заставальник супольниці, до якої я приналежу, його портрет маємо. Його гэтая памкнення накіровала, коли усі професори говорили, что Бога нема, что таки нурд был, все против Пана Бога, увесь свет, Бог не існує. В певному моменті, шукаючи правди, сказав, правда неомильная, дай мне познаться. Коли ты есть Божа, я тебя познаю и уже ніколи своего сердца не выпущу. И почув это супокой, найшов. Супокой сердца. Сердце найшло Бога. Шукать означає не то, що мені треба в цьому світі, але то, де тягнеться моє серце. Душа
Людская з'являється у в'язниці, на це тіло наше виривається. Бо чому яна імкнеться до Бога, але тіло, яно пристосовано, воно зроблено з праху землі, імкнеться до того, що нас земля притягує, що є земною. Гэтые прыемнасці, гэтые прыгажосці, якія нам патрэбныя, але калі мы іх ставім вышэй, чым Пан Бог, мы поступаем не так, не для того, для чего их Пан Бог створил. Он их створил, как мы припоминали, что мы живем на свете, створенным Богом, и мы являемся створениями Божьими. Когда запытаем детей, которые приготавливаются або приготавливаются до первой коммунии, одразу откажут на это питание. У таких, або трошки там простейший способ. Шукать Бога, и мы покликаны до этого. Шукать в який способ? Шукайте, вы покорные, шукайте покоры. Покорный человек может знайти Пана Бога. А что нам мешает в эту покору отнести? Благословенный Бронислав Маркевич у часописе «Стиплость и праца» в одном из номеров, я припомню, народился благословенный Бронислав Маркевич в 1842 году, помирая в 1912 году. И в одном из номеров с году 1889 пишет так. Свет руйнуется, потому что люди прибрали две основные громадские рады життя. У своем выховании, а потом у житті, яны робили першочерговый акцент на интеллектуальную адукацию и веды, игноруючи стриманість і працю. Тим часом наш творця, який лепш ведає, що нам потрібно, заказує і припоминає, що чоловік повинен здобувати їжу у поті лица. І сам Ісус Христос в Євангелії, ідучи про життя, дає приклад гэтаму. Коли терпить, працює разом з Тесляром Юзефом, але так само це основний приклад, коли віддає своє життя, приймаючи криж, приймаючи волю Бога Отця. Бо тому прийшов, як гэта пить гэты келих, сам скажем, у Євангелії і про яке ми прочитаємо. Нам потрібно присвятити своє тіло усім його почуттям і імпульсам постоянному служенню Богу, змагаючися і працюючи день і ніч для слави Божої. Бо праця – це наше життя, і праця – це наша молитва. Бо тіло одного жадає, воно стоїть супроть духа, а дух жадає другого, він стоїть супроть тіла. Однак гэтая стрыманасць і праца не даюць лёгкасці. Каб пазбегнуць барацьбы, мы павінны трымаць цела і ўсе яе свае натуральныя схільнасці пад кантролем. Гэтак жа, як вершнік трымае коня няўтомленага, каб той не кінуўся ў прорву. Каб палегчыць нам несці цяжар, які ўсклаў на нас Творца, каб заахвоціць нас добраахвотна адрачыцца ад самога сябе, сам Сын Божий ідзе перад намі ў чалавечым целе, як зяне і прыклад. Ісус добраахвотна прынимая ўсё тое, пра што ўжо я сказаў. Тым часам, сёння у сучасным свеце гучыць лозунг зусім другі. На жаль, усе прыслухоўваюцца да яго. На жаль, усе ідуць. І ўсе гавораць, давайте імкнуцца да найбольшай магчымай асалоды на гэтым зямлі, да найменшай магчымай працы, грошай, улада, адпачынак, забава, задавальнення і ушанавання. Гэта найважнейшы ідэал сучаснага чалавецтва. Паглядзіце, калі напісана было, а ці гэта не актуальна ў сённяшні дзень далей, што чалавек з чым павінен быў змагацца, больш чым век таму назад, больш чым 100 гадоў таму назад, словы гучаць і сёння актуальныя. Вельмі мала людзей добраахвотна працуюць і праяўляюць стрыманасць, умеранасць у духу Христа. Большасць сёння людзей не ведае, што такое праца хрысціянская. Атрымваюць яны ўжо сваю ўзнагароду тут, на зямлі. Але праца тое, што сёння свет шукае лёгкай працы, таго, што свет шукае лёгкага жыцця, імкнецца да духовнай хваробы. І сапраўды Маркевич добра напісаў, менавіта стрыманасць.
лечить нас от земных и пожитевых памкнений, які ранят человечую душу и ведут до погибели. Про стриманость. Мы уже тут на земле отрымовываем и отпокутовываем наши грехи и наши хворобы духа. Только стриманные люди володают даром молитвы, необходным для выратования гостя. Христианская устриманность, здобывая нам внутренний спокой и духовную радость уже на этой земле. Тому устримание, это значит, праца и христианская умеренность являются необходной умовой и особливой крыницей человеческого богатства у счастья, у этой земли и у наступных. Затем стриманность и праца – это наибольшая фундаментальная основа громадского життя. Только там, где панує стриманность, есть добробыт, здоровье, сила, мир, свобода и незалежность. Стриманость. Маркевич пише і звертає у наступних номерах свого часописа на різні сфери, які дійсно чоловіка можуть і одривають, бо чоловік пробує себе на різні способи виконати. Як прийняти цю поставу покою, повинен стати сам учеником Христа, не тільки навчати, бо як когось навчати, треба на початок самому чогось навчитися. І говорить, що вельми часто до його приходять люди, які говорять, навошта маленькое дитё вчить молитву. Коли это дитё маленькое, яке має 3 года, оно этих молитв не разумеет, что говорит. Навіть в той самой молитве «Отче наш, который есть в небе». І звертає увагу на ще більшу інвестицію. Говорить, коли дитя тільки розпочне малое промовляти слово «мама» і «тата», как это дитя учит слово «Иисус» и «Мария», как оно уже ведало и володало тем, что у житті Бог есть тем, кто дает сенс життя. И тлумачить людям, коли приходят до его, что навошта їх навчать, а говорить, ви не розумієте, то же самое, что дитя, якое не хоче споживать посилку, и оно не розуміє, что коли не буде споживать, оно не буде иметь развою ни интеллектуального, ни физичного, ни здорового. Але мы этой посилок этому дитяти примушаем, как оно споживало для его добра. Затем, коли мы будем принципиальны, то повинны и так само это дитя не кормить, бо оно не разумея, навошта існує ежа. Тим самым и молитва, мы, может, и шмат речей не разумеем, але ведаем, что они оживляют наш дух, как имкнуться менавіта туди, где треба шукать. Молодь треба не только постоянно научить этим 2 основам громадской стиплости, але и активно виховувати, показуючи їй добрий приклад у гэтым плане. Мы повинны штодня и часто молиться за зразумение и выконание этих 2 умов щастя. 2 умови щастя, приклад, стиплость и праца. Наша школьная система и вся edukacja повинна грунтоваться в першую чергу на этих 2 основах. Тоді будуть знайдені братерські ресурси не тільки для уздимания нашего народу, але и сусідніх народів. И мы принесем на всю землю братерство народов, самый славный период истории человечества. Аминь. Діно одиного Бога, а й каждого всього бачного і небачного, і одиного Пана Ісуса Христа, Сина Божого, одинородного, Зайца народженого, перед усіми веками, Бога от Бога, святлого от святла, Бога сокровного от Духа сокровного, народженого, а не створеного, одиносудного Отцу, ради якого все сталося. И Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похован, и на 3-й день воскрес, по Писанию, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых,
и яко благодарству не буду конца, верую в Духа Святого, Пана и Животворцу, яки Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, яки промовлял раз пророков, верю в один святый католический апостольский костел, вызнаю один крест для отпущения грехов и чекаю воскрешение помилуем и жизнь вечного в будущем свете. На Бога Отца представим наши супольные просьбы и молитвы. Молимся за святого Отца и Бискупа, которые тешились неспынной подтримкой и допомогой Духа Святого. Тебе просим. За людей, яким доручена влада, как они отчували всю полноту своей отказности перед Богом и людьми. Тебе просим. Тебе просим. За молодых людей, как они отримали добрые умовы для життя. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. За сім'ї нашої країни, як завжди радуйтеся, з радостью яны приймали нове потомство, яким одаровує їх Бог, тебе просим. Выслухай нас, За Пане. нас, собраних коло Тарапана, как мы умели выбирать у своем житті справжні коштовності, на які указує нам Євангелие, тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутний Боже, Ти ведеш наші потреби і чекаєш, коли ми будемо готові прийняти свою допомогу ученика в наше серце, були годні прийняти свою любов, раз Христа, Пана нашого. Амінь. Молитесь, как мою и вашу, я на Бог, Отец, всемогутный. Нехай Пан Бог прийме на клятву Твої, на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Всемогутный вечный Боже, приди ласкаво дари, и я воссыновная данностью складаем на Твои молдары, и переменим сакрамент нашего откупления, образ Христа, Пана нашего. Слава И Духом Твоим, Богу сердцеві, Господи, Пана, подякуєм Пану Богу нашому. За правды годна это и справедлива, слушна и избавленна, как мы завсёды всюди Тебе складали подяку. Пане святый воинче, всемогутный вечный Боже, раз Христа Пана нашего, Бою злитости до грешного человечества народился с Панной Марии, про свою муку на крыже изводил нас от вечной смерти, а про свое с мертвых повстание дал нам вечное житье. Тому с анёлами, арханёлами и с усими святыми мы обвешаем Твою хвалу, разом зелени воскликаючи. Святый, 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 Пан всемогутный, небо и земля, полные хвалы, Осанна на вершинах, Осанна на вершинах.
Prawdy Boże, Ty święty, Krynicą Cielaka świętości, tam w jedności z усім Kościołem pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес и спасал на апостола Духа Świętego, nas Chrysta, prosił Ciebie, usiema Bóg Boża. A święci wybiję dary ratoju Ducha Twojego, aby stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. Że On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, każuczy: Bierzcie i pijcie z Jego все, bierzcie i jeszcie z tego все, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znów Tobie podzięku składając, podał swoim uczniom, każuczy: Bierzcie i pijcie z Jego все, bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zapowietu, jaka za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. To wielka tajemnica wiery. Wyznają Twoje woskresenie i żądają Twojego przystępowania. Znając śmierci z nocy powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i Twoje zbawienia, dziękuję Ci, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усих нас, прымающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный во всем свете, удосконаливал любовь разом с Папом нашим Львом, Biskupом нашим Józefem i усім духовенством. Pamiętaj tak samo na bratów i siostr naszych, jakie posnuli nadziei na uwaskraszenie i про всіх, хто у ласці Твоєї odeszł z tego światu i dozwól im uważać światło oblicza Twojego. Prosimy Ciebie, zmiłuj się nad усіми nami, как мы заслужили уделу życie wieczny, u jedności z Najświętейшей Bogorодицей Panной Maryjej, ze świętym Józefem, jej obrannikiem, ze świętymi apostolami, świętym Archaniołem Michałem, Janem Pawłem II, siostrą Faustyną i błogosławionym ojcem Bronisławem i всеми świętymi, jakie z wieku podawali się Tobie, как живи мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Tobie Boża Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, usia Wasza i chwała, Razu Ciebie, wieczny ja. Молим Cię, Ojca Niebiesnego, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодатство Твое, пусть воля Твоя, как в небе, так и на земле. Хлебом нашим Господь нам, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем и виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Prosím Ciebie, Panie, zbaw nas od всякого злого, дай ласкаво с упокою и наши яда, поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы всякой иго неспокою, чакали исполнения счастливой надеи, и
Христе, Збавцы нашего Иисуса Христа. Твое благодатство и мост, и хвала на веки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Проси мне, зважай на грехи наши, от на веру костела Твоего, и будь ласкавый сгодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Ось Баране Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не багатый, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Номер 168.
нашего отступления просим Тебя, Пане. Как Ты даре Ты даешь житие вечное, умацовал нас соправдной веры праз Христа Пана нашего. А я бы завтра, понедельник, говорю, тогда свята хвирования Пана, святые имши в этот день отбудутся у 8:15 и у 19. По традиції, подчас кожної святої мші благословляємо свічки. Так само припадає день консекрованого життя, тому будемо пам'ятати в наших молитвах об особах, які присвятили своє життя служенню Богу, особливим чином за отцов митрополитов і сестер домініканів, працюючих у нашій парафії. 3 лютого во второк успомин святого Блажея, біскупа і мученика, опікуна хворих на горло, після святої мші так само благословлення горла. 5 лютого у четверг успомин святой Агаты Панны и мученицы, благословления хлеба и воды. 6 успомин святых Павла Мика и поплечников мучеников. У нашей парафии тривають колядные ответы, записываться можно в закрестии. Сегодня после святой мши одразу отбудется фестиваль, присвяченный успомину благословенного Братислава Маркевича. Уже теперь дякую всем, кто причинился до приготовления, так само всем удельникам. На гэтым тыдні припадае першы аўторак месяца, дзень молитваў пра заступніцтва святого Архангела Михала, пятница, 1 серпня месяца, день молитваў па кліканнях да службы Божай, пятница, день молитваў да Найсвятейшего Сердца и суббота, день молитваў да Бездоганного Сердца Марии. Кожны день в нашей каплице триває адорація Пана Ісуса в Найсвятейшем Сакраменті. Дякуємо за хвірування на будову супольної індивідуальної молитву, за спів оправу літургічної, за прибирання каплиці, так само тим, хто дежурив. Помолимося за тих, хто на цьому тижні святкує дні народження, іменини, юбілеї, хто чекає народів дітей, за тих, хто за Ігора і Марію з нагоди сакраменту суженства, шлюбу, за особи, які присвятили своє життя службу Богу, особливим чином за отців, сестер домініканок, працюючих у нашій парафії, за тих, хто приймає нас по колядних отвітинах, за добродеїв, хвіродавців, так само много добродеїв удовольства Санктуарії Божої милосердності, і за нас кожного по особку, отдаючи опеці Маті Божої Твоєї обороні отдаємся. В наших потребах и обладай молением нашим, и от усялякой злой приходит, добавляй нас отсюда, Анна хвалебная и благословенная, Пани наша, опекунка наша, утешальница наша, и заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Захворювалька поставте після іншої короткий концерт, який буде командиться, хто жадає. Добре, что вы идете, что приходите, хорошее такое надворье, травится, как вышел, вступил на снег, хрустить, думаю, припомню, в детстве так было. Я так хрустел, коли до школы не ходилось. Примите Божий благословение. Вам с вами. Нехай вас благословляет Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокоя Христа. Дякуємо Пану Богу. Святый Архангеле Михайле. Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, слухай спокуси і пастор Злого Духа. Покорно просим, нехай яко знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які нас будущною спасвіті. Аминь. Номер 174.
буде похвалений. Святейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, нехай будет похваленный Наисвятейший сакрамент, правдивое тело и